Надія, яка має дачу в Хмельницькому мікрорайоні Лезневе-1, від автобусної зупинки до своєї садиби йде майже 3 кілометри. Каже, до пандемії коронавірусу ближче під'їжджав 9-й бус, та цей рейс скасували. Тоді я ходив 9-й автобусом до магазина і до лісу. То було дуже добре, бо під'їжджаємо до самого магазина, а не від траси йдемо. Місцева жителька Людмила розповідає, занедужала і на прийом до лікаря півгодини йде від дому в такому стані до зупинки, бо йти далеко. Якщо сухо, то да, ти пройдеш. А якщо чи дощ, чи йшов дощ, наприклад, неможливо. Неможливо пройти. Із її слів, коли раніше Лезневе-1 був наполовину дачним масивом, то тепер тут постійно мешкають люди, і здебільшого молоді. Місцева жителька Лариса каже. Школу в Лезнево, як знають, зараз не працює. Діти ми возимо в місто, ми возимо хто куди, хто Зарічанська, хто Виставка, хто Іраково люди везуть. Дуже важко з дітками. Пішки йти 2-3 кілометри. Я йду, якщо сама, то 20 хвилин, з дітьми 40. Ну, важко, у мене двоє дітей. З коляскою я сюди виходила, звідси добратися практично нічим неможливо. Якби хоча б до цього магазину зробили маршрутку, це дуже би вирішило питання. Це реально далеко і нам дуже потрібен транспорт. Ну, хоча б, я ж кажу, пару разів в день. Місцеві 4 рази зверталися в управління транспорту і міську раду з проханням, а далі з вимогою відновити транспортне сполучення цієї частини мікрорайону з центром міста. І всі 4 рази їм відмовляли, каже Галина. І це в мене 1, 2, 3, 4 відповіді. Ми будемо згідно чинного законодавства вирішувати. Я кажу, згідно чинного якого законодавства? Згідно чинного законодавства влада повинна забезпечити життєдіяльність людей, громади. Я думаю, що тут проблеми ніякої нема. Просто люди не хочуть цим заботитись. Мешканці хочуть, аби нехай невеликий автобус доїжджав до магазину. Виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Костянтин Костик телефоном розповідає. Мікрорайон щільно забудований, і біля тієї локації, де пропонують вони організувати рух громадського транспорту, відсутнє місце для посадки пасажирів, а також місце для розвороту транспортних засобів. Це безумовно впливає на безпеку самих перевезень. Лариса каже, всі втомилися чути відмови. Одна відмова – нема водіїв, друга відмова – там порушена дорога, ніби не відповідає, але ж якось відповідала стільки років. Ми просили, щоб хоча б пару раз нам запускали той транспорт, який ходить на Лезневу, хоча б пару раз робив нам петлю. Місцевий житель Микола каже, автобус може об'їжджати церкву, а Валентина розповідає, ходити пішки тут не менш небезпечно, особливо, коли темно чи слизько. Я йшла туди, в нашу поліклініку, там наверху, а там бордюра лежала, а я не подивилася, як зачепилася, то мене там всі спасали. Травмувалася, очки побила, носа побила, і око, ну, в общем, вся була побита. Костянтин Костик каже, проблеми розв'яжуть, коли матимуть погодження комісії міської ради та патрульної поліції. Як варіант, ми розглядаємо питання внесення змін в схему руху діючого автобусного маршруту номер 43, керамзитовий завод Лезневе, із черговими графіками заїзду автобусів до того місця. На поліцію ми направимо цю схему сьогодні винести на розгляд комісії вже з понеділка. Жителі мікрорайону, які не хочуть ходити в дощ, сніг та ожеледицю кілька кілометрів до зупинки, вважають, питання слід було розглянути до холодів. Це мілочні питання, знаєте, це не якась така проблема, що її неможливо вирішити. Просто чомусь не хочуть. Та в разі чергового затягування, каже місцевий житель Микола, налаштовані рішуче. Якщо так далі буде, перекриємо ми дорогу, будемо щось робити. Суспільне стежитиме та як просувається розгляд цього питання. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельницький.